Віктор втратив ногу у зоні АТО, помилившись на тренуванні. Хірурги 2 тижні намагалися її врятувати, однак марно. Тепер замість ноги у хлопця імпортний протез. У мене ще стоїть VGK німецького, дивіться. То він, да, він просто, він іменно для молодих, да, він хороший, але коли ти вже будеш більш у возрасті, він тяжелий сильно буде. Тепер Віктор випробовує вітчизняні колінні вузли для протезів. Каже, вони легші і функціональніші за іноземні. Він сам згинається, там вона от тільки от цю частину займає, а то в основному трубка стоїть. Того він і намного легше. І коли нажав, і воно раз, і воно саме от кидає. А тут треба перекат робити. Нажав і пішов. Розробники представили 4 види колінних вузлів з різними рівнями навантаження та можливостями. До кінця року обіцяють ще 5. Виготовляють їх на маленькому підприємстві в Києві за сучасними технологіями і з найкращих матеріалів. Раз, два, три, 4, 5, 6. А так повинно бути 3 мільйони разів. Це 35 суток непрерывної роботи. Він розраховано на 125 кілограм веса пацієнта. Он делается из сверхпрочных дюралей, алюміній, который используется в авіаційній сфері. Гарантія колінного протезу – 1000 кілометрів ходи. Ними вже зацікавились у США, Франції та Японії. Перше за часи незалежності України вузли проходять останні випробування перед серійним виробництвом. Розробники кажуть, їхня ціна буде набагато меншою за імпортні аналоги. Найдешевші з них коштують від 8 тисяч гривень. Ірина Камоен, новини телеканал «Віта».